И вот такие покупочки. Это семечки такие, первый раз увидела в АТБ, сладкие. Со вкусом малины, йогурта, были еще с черникой. И еще какие-то, три вида вроде бы. Решила взять попробовать. 5 гривен такая упаковочка. Здесь 30 грамм. Так, шоколадка, свиточ. Вот такая воздушная, молочный и белый вместе, пористый. Что-то я на Рошен не хочу брать, потому что слышала, что он горит, и мы это проверяли, и действительно шоколад рошеновский горит. То есть делаем выводы. Так, вот такие крекер, вот такой в виде батончика, хрустящий, вкусный, сеньор батонио. Вот таких три шоколадочки. Очень вкусно, мне нравится. Называется тортик. Классный, такой сытный кусочек. И один кусочек 6 гривен. Такой увесистый. Сейчас скажу, сколько грамм. Ой, что-то непонятно. А, 60 грамм. Так, дальше масло домашнее в ларьку. По дороге зашла, взяла. Это йогурт новый появился. Реклама, маркетинговый ход. Так, это у нас йогурт Данон со вкусом малины и клубники. Так, дальше были тоже по акции, по распродаже вот такие перчатки детские, это с утеплителем, так, теплые. И вот такие тоненькие с Эльзой. Наша любимая Эльза, холодное сердце. Носочки махровые. Ножки, чтобы не мерзли, тоже старшей дочке. Решила попробовать вот такой МакКофе. Капучино растворимое. Очень хочу, конечно, кофемашинку. Так, очень вкусная колбаска от мясной лавки губернская. Той раз брала на той неделе по акции за 39 гривен, вроде бы, ну что-то 30 с чем-то. Это акции уже не было. 50 с копейками. 57 вроде бы палка. Вот это колбаски. Так, сыр русский, российский, перятин, классический, 27 гривен по акции, так 32. Ну, хлеб черный и батон. Вот все покупочки. А давай. Ух ты, даже вешалка. А бумажечку не будешь выкидать? Нет.
Нет? Да. Закладка, да? Да. Так, треба трохи. Дивись, як треба витягувати. Можна сюди взяти? Не надо. Дивись, як я придумала. Ти, головне, перчатки не поріж. Ні, давай. Нет, я. Неправильно ти розрізаєш. Правильно. Там, де бумажки ріжеться. Вообще, не там, де... Ти нитки поріжеш, кажу, і все. Ти, давай, кажу, ниточки. Розрізай. Ниточки поріжеш. От, умічка. Отак. Ні, так не рви. Ти нитки, кажу, порвеш. Що ти тягнеш? Мар'яна, що ти тягнеш? Ти бачиш? Это хурма и яблочко. Всем привет! Долго я не выходила на связь, так как мы все поболели, и детки, и я. Вот, не до влогов было. И что? Вот, а сегодня я решила поснимать. Муж меня подтолкнул, говорит, бери и снимай. Пришла только что с магазина, ходила в АТБ, купила немножко так продуктов, несколько вещей были, и были для по акции. Подарки. Да, и дочке подарки. Игрушка. Идем в аптеку. По сироп. Приехали с поликлиники снова. Короче, в садик с понедельника точно не пойдем. Блин, я не запусывала ничего. Нажала, пошла. Вот и чучело, бля. Вот это да, тупанула. Весовые ягоды. Так, покажу вам перчик все-таки. Так, народ ходить, стрьомно снимать. Перчик продають такий нарізаний.
остатки. Наверное, спортився, вони нарізали. Капець, ще по 55 гривень за кілограм. Мандаріни вбіті її по 24 гривні продають. Ну, капець. Так, вибираємо чай. Який же обрати рассипний чай? Хочу шипшини, тільки не помню, скільки він стоїть, грінфілд. Шипшиновий. Це шипшина? А, от, барбаріс. З барбарісом хочу. Понятно, яка ціна. В складі в розтягівці по складу нормально. Ну, такий точно. Попробуй, ложи той, ти ж той пробував кокацький. Так це бери не хватить. Я тобі пити не буду, то компот вважай, то не чай. Як начнеш з туалет бігати. Оцей? Так. Ну тоді бери, ми знаємо для чого. Там, блін, вже тест приївся хоч якийсь. Так як мати, ну. Ні, чорний не хочу. Я хочу якийсь со вкусом яким-то. Или обычний. Не хочеться со вкусом. Короче, тес. Только чорний. Вот этот. 30 гривень. Уже еще зеленый. Згущенка, чого не в холодильнику? Тарталетки хочу делать. Вони вафельні є, білейки. Ну, на, держи чай. Соку тут штуки. Вони вафельні лейки, интересно. Та ні, вроді не вафельні. Тарталеточки хочу зробити, щоб шампіньйони, курочка. Зі сметанкою. Начинити і сир зверху. Бо це що? Це більше. А то вафельні. Ну, а які треба? А це не вафельні, це такі, типу, як... Як сказати, такі тісто таке. Товсте. $27 гривень. Соответственно, тут 10 гривень, тут 27. З вафельних не знаю, які тарталетки ніколи не робила. Тут така згущенка біла. Или що це? Ну да, згущенка. Дві яка-то біла, а це яка жовта. Да? А це взагалі темна. Чо, чим відрічається? Ічня, да. Ми обычно ічнянську беремо. Там що, більше сахара лі? Чому така жовта? Взагалі ж правильно отакий цвіт, да, згущенки? Отакі ще ближче, ну не білий, отакі, як молоко. Ну, да. Загустителем насипали всі. Ну, да. Дозволяється. Десь написано. Конституцію України. Арахіс в печені. Що собі? Дивись, арахіс в печі. Такого ще не бачила. Интересно, какой с буженинкой. Это обычно соленое, а то за, не знаю, сыром. Ух ты.
То воно малограмне на тому. Да? Наїстися за десятку. Каже в епіцентр. Мам, каже, не висиди зову мати. Та почне нити, та тріпать нерви. Ж така погода, вроді і сніг проривається, питається, так? Да? Там, наче, небо світіше. Трошки... Дозволяється сьомка. Вона не запрещається, просто та сьомка. Якщо не знаю всіх магазинів, деякі так само собі попридумували права. А-а-а. І поціпляли, типу, що сьомка в їх запрещена. Ну по закону розрішено, так? Да? Ну не запрещено. А, тобто не запрещено. Нема такого закону, да, щоб запрещали сьомки. Нема. Ну, не де ж не візиш, там, ну, вся є, вивізка, що. Що ти не стратегічний об'єкт знімаєш. Це гімназія, в яку ми хотіли записатися, але я передумала. Що купили? Молочко пряжене. Яблочки. Що ж там ще купили, покажи. А йогурт. Локомоко і чай чорний тез. І там ще чай такий фруктовий. Це погода така, там небо чорне, там сонце. Вон навіть на дом високий видно, як сонце світить здаліка. А так трошки дикувато знімати. Що? Дикувато знімати, всі дивляться. Думаю, що тебе їх знімають. Ага. Що за сйомки ведуться, а? Блогери завелись у броварах. Сережка. Сережка сейчас в кадр попадет. Что? Что там все, бойлера ничего не будет. Вижу дочки для куклы, скорее всего. И скорее всего вообще для куклы. Вижу свитер. Нашла в интернете видео, как бы быстрый и простой способ свитера на куклу Барби. Получается два кусочка таких отдельных вяжем, потом соединяем, получается рукав с одной и с другой стороны. Ну, в итоге получу. В итоге вот такой свитер получился для куколки. Еще хочу штанишки связать.
такая теперь Барби-модница. На зиму утеплилась.